Визнати результати двох автотехнічних експертиз недійсними. Із таким клопотанням до Комунарського районного суду Запоріжжя звернувся адвокат переселенця із Маріуполя Володимира Щербини. Чоловіка обвинувачують у скоєнні ДТП 30 серпня 2022 року. Тоді на перехресті у Комунарському районі міста зіштовхнулися автомобіль ЗАЗ, яким керував Щербина, і автівка патрульної поліції. Нині ж він намагається довести, що є не порушником, а потерпілим. Вже в цей момент працює показчик поворота. Тобто, коли Гриднєв йде на обгін Міцубісі, у ЗАЗ-1102 вже працює показчик поворота. Я до чого це кажу? Що у відповідності до пункту 14.2 в цей момент водій Гриднєв повинен був відмовитись від маневру виконання обгону. І від цієї позиції до місця зіткнення автомобіль рухається близько 5 секунд. Тобто, в нього було достатньо часу. На що експерти, ваша честь, під час проведення судових автотехнічних експертиз взагалі не звертали увагу. Сторона обвинувачення намагається нівелювати цей доказ, начебто взагалі сигнал повороту тут не має жодного значення. Також Володимир Щербина припускає, що за кермом міг бути не Гриднєв. Про це свідчить характер його травм. Це під час засідання зазначив і лікар-рентгенолог Борис Гавриленко. Цей удар міг бути призведений, коли людина вибиває головою переднє скло. Такий удар є на автомобілі, саме на лобовому склі, але на пасажирському сидінні. Тому є підозра, що насправді він сидів на пасажирському сидінні, а за кермом був якийсь інший чоловік. Я не міг перший вискочити з автомобіля, моє дверцято було заклинуто. І в першу чергу я перевіряв, як моя родина. На задньому сидінні сиділа дружина і двоє малесеньких дітей. Сторона потерпілого поліцейського від коментарів журналістам Суспільного відмовилась. Наступне засідання у цій справі призначене на 29 листопада. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.